Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як зварити тонколистовий метал товщиною 1 мм, маючи лише інвертор та електроди. З минулих відеоуроків ми вже знаємо, що діаметр електроду підбирається в залежності від товщини металу. І тому будемо зварювати тонкими електродами діаметром 2 мм. Отже, зварювання тонкого металу актуальне для виготовлення легких конструкцій, а в деяких випадках навіть при зварюванні кузовних деталей автомобіля. Важливо правильно контролювати температуру проплавлення, уникати перегріву, щоб отримати якісний результат. Взяв рутилово-целюльозні електроди Pioneer 46, 2 мм саме для гарного повторного запалювання. Їх також можете придбати за посиланням в описі під відео. Я вже підготував дві пластинки товщиною 1 мм, виконав прихватки в декількох місцях. Чому не дві? Тому що якщо одна відвалиться, то інша буде тримати. І зараз поміряємо 1 мм. Ще рекомендую взяти якусь тестову пластину собі на стіл. У кожного зварника повинна лежати збоку тестова пластина. Бажано тої товщини і з того металу, який він потім буде зварювати, щоб налаштувати струм, подивитись, як працюють електроди. Тепер, використовуючи ті ж прихватки, поступово будемо зварювати шов із відривом. І можна навіть із невеликим відступом від кожної прихватки. Приблизно там 1 мм між ними. Покажу схематично. Зварюємо кутом назад. Робимо прихваточку, сплавляємо дві пластинки і потім відступаємо вниз. Відриваємо різко, відступаємо. І отакими місточками формуємо шов. Отут між ними може бути спочатку якийсь зазор, потім ми суцільним швом це все виправимо. Скажу, що дехто одразу таку товщину намагається заварити за один прохід. Але я вважаю, що таким способом є ризик того, що метал одразу поведе і він деформується. Тому це робиться для того, щоб наплавити метал і збільшити товщину в місці з'єднання. І головне, не перегріти деталі і запобігти деформаціям. Будемо зварювати на зворотній полярності, плюс на електроді. І мінімальний струм, яким можна зварювати цими електродами, це 35 А. Я вже протестував, але давайте виставимо 40. І я одразу покажу помилку, яку ви можете допустити. Отже, 40 А, ніяких додаткових функцій. Робимо так, як я малював. Оббиваємо шлак. І бачимо, що наш шов весь у кратерах. А це все тому, що якщо метал тонкий, то це не значить, що струм треба викручувати в мінімум. Тому збільшимо трохи струм і будемо швидше, краще відривати електрод. На упаковці для 2 мм електрода
Вказано нижнє положення мінімально 60 А. От ми зараз 60 А і виставимо. Відриваємо швидше. Після цього обов'язково відбиваємо шлак, щоб підготувати поверхню до фінального шва. Декілька кратерів також присутні, але фінальним швом ми вже виконуємо все, контролюючи температуру і рівномірність проплавлення. Можна виконати зварювання як кутом вперед, так і назад. Но ми вже прихватками наростили товщину, щоб не пропалювати. І струм, якщо потрібно, також можемо збільшити трішки. Ну а тепер можна вести звичайне зварювання з відривом, без пропусків, так як у нас уже є наплавлений вал. Поставив 65 ампер. Ну, отак вийшло, можливо, не еталон, але на секундочку 1 мм. І ще одне. Зварював я колись в селі інвертором днище Ланоса. Був колись у мене там. Ну, чому так? Тому що згорів напівавтомат в процесі ремонту. Прийшлося електродами. То скажу, що спочатку двієчкою було тяжко і багато пропалів. А потім взяв діаметр 3 мм і почало виходити значно краще. Зварив, зачистив, пройшовся кузовним герметиком, погрунтував і бомба-ракета. Знаю, що їздить вже років 5 і натяків чи думок у власника на те, що шкребти асфальт ногами, не було.
Ну і до цих пір ще немає. Так що практикуйтеся і з часом ви досягнете відмінних результатів. Електродом зварювати можна майже все. Без балонів, без механізмів подачі дроту, без газу, що там ще, флюсу, а лише маленька коробочка, 2 проводи, ну і все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і поділіться відео з друзями. А ще залиште коментар, як вам вдається зварювати тонкий метал, залиште вашу думку, чому кузов автомобіля було мені тяжко зварювати електродом 2 мм. І які у вас є питання. Якщо зможу допомогти чимось, то буду тільки радий.